У британському графстві Стаффордшире відроджують давні традиції гончарства. Тамтешні майстри вирішили не вигадувати велосипед, тож працюють за сторічними рецептами. А головне, усе роблять тільки власноруч. Ті самі матеріали та сама техніка і методи роботи. Минуло кілька століть, британські гончарі вірні своїм традиціям. Місто Стоук-он-Трент, що у графстві Стаффордшир, колись відоме своєю керамікою, на весь світ пережило кризу, коли виробництво перенесли до Азії ще 3 століття тому. Заводи закрили, майже 80 тисяч працівників звільнили. Утім, вже у 90-х роках минулого століття британська кераміка знову засяяла на поличках магазинів усього світу. Маркування Stoke-on-Trent означає, що ви їсте і п'єте з якісної кераміки і фарфору. Люди по всьому світу, дивлячись на наш напис на виробах, знають, про що йдеться. Є попит, буде й пропозиція. Англійські майстри-гончарі, художники на випередки відкривають майстерні у старих цехах і ламають голови, як зробити так, щоб кераміка знову стала модною. Спад виробництва змусив багато компаній замислитись, як вижити, як дійсно здобути світове визнання, як інвестувати у нове обладнання, нові конструкції і успішно продавати свою продукцію на експорт. Ми практично піднімаємося з колін, але виробництво кераміки розвивається дуже стрімко, після того, як галузь роками була паралізована. Чашка або тарілка ручної роботи – такий подарунок цінувався завжди. А нині, в часи масового виробництва, це справжній витвір мистецтва. Люди наразі починають цінувати не масове виробництво, а щось зроблене на замовлення, щось оригінальне. Виробництво британської кераміки дедалі більше набирає обертів. Один із відомих заводів Bridgewater щотижня виготовляє 32 тисячі керамічних виробів ручної роботи і експортує їх до різних країн світу. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер.